Розділ дев'ятий. А я взявся писати п'єсу. Напевно, прочитавши ці слова, не один читач поведе правим чи лівим плечем і засумнівається, чому саме п'єсу, а не вірші. На все, як сказав один філософ, є свої причини були вони і на п'єсу. Поки я так розмірковував над озабливостями жанрів, у хаті все світлішало і світлішало. Ось уже і сонце золотою пучкою постукало в моє вікно, а за вікном на тепло заворкували голуби. Пора й до школи. А ми, з Любою, узявшись за руки, ідемо до школи, ідемо по тих свіжих коліях, що залишились на березневій дорозі. І враз у горі над моїм смутком обізвались бентежні звуки, далеких дзвонів. Ми з Любою підіймаємо голови до неба. До святково білих хмар і бачимо, як прямо із них вилітають лебеді і натрушують на хати, на землю і в душу свою лебедину пісню. І хороше, і дивно, і радісно стає мені малому в цім світі, а лебеді летять над моїм дитинством, над моїм життям.